У нас відбувається тільки попередня реєстрація, номер телефона є в інтернеті або наш стаціонарний 79-54-74. З 9 до 5 години ви можете зателефонувати, зареєструвати дитину з 2 до 4 років на перегони на толокарах і з 4 до 7 років на перегони на самокатах. Будуть визначатися переможці, завдяки нашим партнерам у нас є толокари і самокати, ми надаємо для участі в змаганнях.